Інформаційний підсумок дня від кореспондентів ЮА «Миколаїв». В студії працює Валентина Гурова. Далі розкажемо, зокрема, про таке. Офіс Генерального прокурора повідомив про арешт майнового комплексу заводу «Океан». Акціонер провів прес-конференцію. В одній з миколаївських багатоповерхівок, мешканці якої чекають на заміну покрівлі, тече дах. Цикл новорічно-різдвяних гулянь на площі Соборній добігає кінця. Сьогодні акціонер заводу «Океан» Василь Капацина влаштував прес-конференцію, під час якої звернувся до генерального прокурора з проханням про зустріч і сказав, що може дати відповіді на всі запитання щодо банкрутства заводу та його придбання на аукціоні в грудні 2018 року. Василь Капацина назвав те, що сталося, спецоперацією ФСБ і звинуватив у створенні нової перешкоди для діяльності «Океану» представників Російської Федерації, які володіли заводом 2008 року та довели його до банкрутства. Акціонер підприємства сказав, що в планах «Океану», крім цивільних суден, також і будівництво військових кораблів. Василь Капацина розповів про те, як швидко була поширена і не лише в українських ЗМІ інформація про арешт майна заводу. Я от це читаю. А в реєстрі Печерського суду до сих пор немає ухвали. Але відбуваються дуже цікаві речі. Вчора до 12 часов ця інформація була розповсюджена по всім можливим і неможливим каналам засобів масової інформації в Україні. Але що саме дивно, до 13 по Києву на всіх публічних засобах інформації європейських судноплавних корпорацій, нинішніх замовників судоустановного заводу «Океан» в англійському переводі з'явилася ця інформація. Хто ж зацікавлений в цьому? Акціонер заводу звернувся до генерального прокурора з проханням про зустріч, щоб відповісти на будь-які запитання, що можуть виникнути у слідчих про банкрутство і купівлю «Океану». Ірина Сербін, арбітражний керуючий та ліквідаторка ПАТ «Миколаївський суднобудівний завод «Океан», після продажу якого створено ТОВ «Суднобудівний завод «Океан», говорить, що ліквідація та продаж підприємства були логічним рішенням проблем заводу, і завдяки продажу 1040 працівників змогли отримати борги і зарплати – 90 мільйонів гривень. Станом на зараз аукціон не скасовано в жодному порядку, він є дійсним. Жодних питань до аукціону, які би зараз ставилися, чи де би існували якісь рішення суду, які говорили, що аукціон не дійсний, станом на зараз не існує. І жодних ситуацій, які би говорили, що щось відбувалось не так, теж немає. Також протягом в ході проведення, під час проведення до підготовки до аукціону, було низка заяв, які перевірялися також НАБУ, ГПУ, тобто всі ті органи, які безпосередньо споглядали за цими процедурами. Теж жодних питань з цього приводу не відбувалося. Ірина Сербін телефоном розповіла кореспондентам Суспільного про те, що 16 січня об 11 годині вона буде на допиті в Державному бюро розслідувань, щоб надати слідчим всю необхідну інформацію. Нагадаємо, в повідомленні Офісу Генерального прокурора 14 січня йдеться про накладення арешту на весь цілісний майновий комплекс публічного акціонерного товариства «Миколаївський суднобудівний завод «Океан». В Офісі Генерального прокурора мотивом для арешту майнового комплексу заводу назвали, цитата, «з метою збереження майна цього стратегічного для держави підприємства і запобігання подальшим спробам його незаконного відчуження». Нагадаємо, завод «Океан» є приватним з 2000 року. Ми готуємо інформаційний запит до Офісу Генерального прокурора, щоб отримати коментар щодо провадження, в рамках якого накладено арешт. Про відповідь повідомимо. Після приходу миколаївського власника протягом 2019 року завод ремонтував судна, виробляв металоконструкції для мостів в різних регіонах України, в тому числі для Києва, Полтави та Станиці Луганської. 26 листопада 2019 року океанівці після семирічної перерви повернулися до основного профілю підприємства. Заклали два нових судна – баржі, які замовлені голландською компанією та мають експлуатуватися у Франції. Наразі нам відома реакція на заяву Офісу Генеральної прокуратури лише одного представника місцевої влади. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич на своїй сторінці у Фейсбук закликав керівництво держави не заважати бізнесу. Федір Бондар, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Роботодавець за власної ініціативи може отримати право розірвати трудовий договір із працівником. Такі та інші зміни вказані у проєкті закону про працю. Подробиці у сюжеті.
Олександр Уляков працює електромонтером у Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі 2 роки. Чоловік занепокоєний тим, що мають вносити зміни до закону про працю, де роботодавець з власних підстав може звільнити працівника. Говорить, боїться того, що такий закон можуть ухвалити. Це буде свого роду теж стрес, і такий стрес, який, звичайно, вплине на все. І на фінансову сторону, і на матеріальну зацікавленість. І взагалі для людини, не тільки для мене. Для будь-якої людини, як правило, це стрес, звільнення. Я, в принципі, категорично проти звільнення. Будь-якого звільнення, а тим більше без причини, без нічого. Я хотів би, звичайно, щоб почули не тільки глядачі, але й всі люди, і все-таки підтримували мою думку з приводу звільнень. У Києві сьогодні відбулася акція протесту проти прийняття закону про працю. Голова Федерації профспілок Луганської області Валерій Черниш говорить, чому виступає проти прийняття цього закону. А чи не багато преференцій тому ж роботодавцю, при тому, що він платить маленьку заробітну плату і забирає всі соціальні права і гарантії, які у нас повинні працювати на людину по Конституції України? Роботодавцям потрібен механізм, щоб прощатися з недобросовісними працівниками, пояснив міністр економрозвитку Тимофій Милованов. Каже, роботодавець, якщо захоче, в будь-якому разі знайде причину для звільнення. Потрібно легко сходитися і легко розходитися. Нагадаємо, законопроект про працю подав у парламент прем'єр Олексій Гончарук. Документ, зокрема, скасовує паперові трудові книжки. Замість них будуть електронні. Щодо робочого часу пропонують зберегти 40-годинний робочий тиждень, а ще легалізувати гнучкий графік і дистанційну роботу. Вихідні ж має бути не менше 24 години. Оплачувана відпустка залишиться. Це щонайменше 24 дні. Хоче дозволити звільнити працівника, якщо він двічі за півроку порушить умови трудового договору. Або ж буде відсутній на роботі понад 4 місяці, або 150 днів упродовж робочого року внаслідок тимчасової непрацездатності. Про звільнення працівника мають попередити завчасно, або ж звільнити одразу і виплатити компенсацію. Вагітних і тих, хто в декреті, звільнити не зможуть. Документ також ліквідовує різницю у зарплаті чоловіків і жінок, якщо ті виконують однакову роботу. Забороняється чинити тиск на працівників через колір шкіри, політичні та релігійні переконання, сексуальну орієнтацію тощо. Олександр Гриць, Сергій Кропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Понад рік Віктор Сабалдашов чекає на заміну покрівлі над своєю квартирою у будинку за адресою Бузника, 14. Віктор Сабалдашов у 2018 році придбав двокімнатну квартиру на останньому поверсі житлового будинку. Вже за рік після невеликого дощу чоловік побачив затікання на кухні. Піднявшись на горище, побачив, що дерев'яна балка над його квартирою прогнила. Піднявшись на горище житлового будинку, подивився, що у мене балка прогниває. Разом з нею прогнивають і основи та каркас, дерев'яна покрівля, і відсутня частина шиферу. У результаті, коли відбувається дощ, а в майбутньому це буде ще й розталий сніг, частина моєї покрівлі, яка розташована наді мною, а саме кухня, заливає її постійно. Чоловік неодноразово звертався до свого ЖЕКу, товариства з обмеженою відповідальністю «Ліски М». Йому відповідали, що будинок стоїть на контролі. Надіюся на те, що покрівлю всю ремонтувати не треба, потребує заміни тільки одна балка і лист шифера. Володимир Танцюра, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Ліски М», організація, яка обслуговує цей будинок, телефоном розповів, до них дійсно надходили листи, але вони чекають гарної погоди, щоб виконати всі необхідні роботи. Ми зробимо цю роботу. Ми зробимо цю роботу. Зараз ми по техніці безпеки не можемо ремонтувати дахи, бо вранці слизько, дах мокрий. Те, що ми восени встигли, ми підтягли. Інші адреси будуть відремонтовані при погодних умовах. Віктор Сабалдашов говорить, якщо до кінця цього року не відремонтують дах, повторно писатиме скарги до всіх можливих інстанцій. Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаєві на Соборній площі демонтували ялинку та триває демонтаж новорічної атрибутики. Святковий ярмарок працюватиме ще 4 дні. Анна Соболь із дитиною прийшла подивитись на ялинку, але сьогодні її вже немає. Прийшли подивитись на ялинку сьогодні з дитиною, а ялинку прибрали. Якось зарано прибрали. Думали, до 19-го, як звичайно, стоятиме, а її немає.
Минулого року святкову атрибутику з площі Соборної демонтували після водохреща. Зарано. Ми йдемо, тільки розмовляємо, що, мабуть, ще треба було після хрещення. Ну, зараз прийшли, ще подивитись нема. Сергій Калашніков працює на святковому ярмарку. Хлопець говорить, те, що цього року розваги на площі працюватимуть менше, це правильно. До воскресіння. До неділі. Це вже буде відома дата закриття цього фестивалю. Можливо, ще дехто буде працювати один-два дні. Але до неділі, до 19 числа. Цей фестиваль триває вже третій рік, і щоразу дата змінювалась. І, певно, на фоні тих помилок, які робили в попередні роки, вирішили все ж таки скоротити до 19-го. Тому що після новорічних свят людей вже не цікавить цей рух. Демонтаж атракціонів та ковзанки розпочнеться так само після святкування водохреща. Ми працюємо до кінця неділі цієї. Ми працюємо до кінця тижня цього, до 19 числа. Потім почнеться демонтаж. В період новорічних свят проведені нами ярмарок. Організаційні моменти по атракціонах досить багато відвідувачів було. Наших містян Миколаєва. Останній цьогоріч новорічний захід відбувся 12 січня. Говорить начальниця відділу культурно-мистецької роботи управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради Наталя Заборовська. 13 січня було розібрано головну ялинку міста і відправлено на зберігання. 12 січня завершився цикл зимових свят. Це була ігрова розважальна програма для дітей біля головної міської ялинки. 11 січня також відбулася святкова концертна програма. Веселося різдвяні зірки за участю творчих колективів Миколаївської області та колективів міста. До свята, яке наближається водохреща, не заплановано загальноміських заходів, тому на цьому завершився цикл новорічно-різдвяних заходів. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Тенісистка із Миколаєва Катерина Козлова залишила турнір WTA у австралійському Хобарті. У другому раунді змагань 91-й номер світового рейтингу зустрічалась із 40-ю ракеткою планети китаянкою Чань Шуань. Перша партія завершилась на користь української спортсменки 6-4, після цього гру зупинили через зливу. Після поновлення хід матчу змінився. У другому сеті Катерина Козлова змогла виграти тільки два гейми. 2-6. Вирішальна частина матчу також склалась не на користь українки. У підсумку 6-4, 2-6, 1-6 до наступної стадії пройшла Чань Шуань. Рахунок особистих зустрічей між спортсменками 2-3, також на користь китаянки. І на цьому у мене вся інформація. Залишайтесь з нами та знатимете більше. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.